Людям з інвалідністю під час воєнного стану не потрібно проходити медичну комісію, щоб підтвердити свій статус. Виплати їм продовжать автоматично до кінця дії воєнного стану. Про це розповіла директорка обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Ірина Базилевська. За її словами, в області проживає 56 тисяч людей з інвалідністю. Будь-яка особа, яка має десь якийсь період перекомісії чи продовження свого статусу особи з інвалідністю, вона просто-напросто має право не проходити цієї комісії, а це питання залишається до моменту завершення військових дій або завершення оголошення військового стану, але не пізніше 6 місяців після того. За словами Ірини Базилевської, після завершення воєнного стану відновлять дію програм реабілітації для людей з інвалідністю. Кожна особа з інвалідністю знає, що вони при отриманні статусу особи з інвалідністю мають ще індивідуальну програму реабілітації, яка абсолютно визначає їхню карту дороги по їхньому покращенню життя. І наразі індивідуальна програма реабілітації однозначно так само може поновлюватися виключно тільки після закінчення військового стану, тільки не пізніше 6 місяців. Під час дії воєнного стану продовжать автоматично виплачувати й інші види соціальних допомог. За словами начальника міського управління соцзахисту населення Володимира Сулими, у Тернопільській громаді соцдопомогу отримують 20 категорій населення. Біля 20 тисяч мешканців Тернопільської громади отримують різні види державних соціальних допомог. І майже 20 тисяч також внутрішньо переміщених осіб подали документи і отримують допомоги на проживання – 2 і 3 тисячі гривень. Це кошти не громади, це кошти державного бюджету. На сьогодні потрібно зазначити, що фінансування проводиться своєчасно і затримок з виплату державних соціальних допомог немає.